Обласний будинок дитини у місті Свалява забезпечили гуманітарною допомогою зі Словацької Республіки. Для дітей привезли необхідні продукти харчування, дитячі суміші, фрукти та солодощі. У закладі в даний час проживають 97 дітей, у тому числі 35 дітей-переселенців, за віком від народження і до 4 років. Бачив, що принести солодощі дітям, бачив іграшки дітям, бачив одежу, що привезли дітям. І, ну, крім того, фрукти. Я скажу, що нам на даний момент є, ми цінимо кожну допомогу, яка би нам не надавалася, тому що всі, хто до нас приходять, вони приходять з добрими намірами, вони всі хочуть допомогти дітям. Ми зато цінимо цю допомогу. Реально приємно дуже то, що багато є волонтерів, багато є людей, які приходять із інших не тільки областей України, але вони приходять із-за кордону. Завдяки небайдужим волонтерам заклад в повному обсязі забезпечений усіма продуктами. Єдина постійна потреба в побутовій хімії. Зараз 97 дітей знаходиться. У нас евакуйовано з зони, де ведуться бойові дії, 35 дітей. Із ними приїхали 11 дорослих. І вік дітей від народження до, ну, практично від 3-4 місяців до 8 років. Цього разу допомогу особисто привезли генеральний консул Словацької Республіки в Ужгороді Павел Паніс та радник прем'єр-міністра Словацької Республіки Едо Бураш. Закордонні партнери доставили допомогу дітям та мали змогу на власні очі побачити, як наразі живе малеча. Привезли речі для дітей, продукти, іграшки і овочі. Ось за вами стоїть кошик з яблуками. Привезли допомогу дітям, які найбільше цього потребують, які не мають біля себе близьких та рідних людей. Ми приїхали сюди з консульством, щоб полегшити їх перебування тут. Ми планували завтра привезти допомогу дітям у санаторій Виноградові, також до обласної адміністрації. На жаль, ми не можемо це зробити через технічні проблеми по організації. Ми надіємося на плідну співпрацю з Словаччиною. Ми допомагаємо доправити допомогу до місць призначення цілою та неушкодженою, тому що людям, які дають гроші, важливо знати, куди йде їхня допомога, куди йдуть їхні гроші, хто їх отримує, яка кінцева адреса, кому йде допомога. Тому що ми надалі хочемо допомагати і хочемо знати, куди дійшла наша допомога. На заході також були присутні представники влади краю. Сьогодні ми хочемо висловити щиру подяку від всього депутатського корпусу Закарпатської обласної ради та від імені голови Закарпатської обласної ради Володимира Чубірко, генеральному консулу Словаччини в Ужгороді Павлу Панісу та нашому другу Закарпаття Едуарду, які сьогодні привезли корисну гуманітарну допомогу у наш обласний дитячий будинок дитини, тому що тут перебувають вимушені евакуйовані дітки із областей, де ведуться активні бойові дії, і ця гуманітарна допомога буде корисна. Не тільки у воєнний, але й у мирний час є небайдужі, що опікуються проблемами дитячого будинку. Пан Ярослав за кожної можливості та потреби надає допомогу дитячому будинку. Знавши про цей заклад, ми почали потихеньку, я не говорю, що в великих масштабах, допомагати цьому закладу. Була розмова із директором закладу. Що треба? Вона каже, ну треба, в першу чергу, він попросив, бо дітям свинину не можна, треба говядину, треба курятину. Каже, оце, що сьогодні більше всього горить. Звісно, я зразу на другий день пішов в Ужгороді, скажімо так, по точках, хто може організувати.